якби яка холодна була зима, ця дівчина ніколи не вдягне рукавичок. В свої 17 вона жодного разу не робила манікюр. Циганка не пропонувала їй погадати на долоні. А при знайомстві вона ніколи не подасть вам руки. І не тому, що не вихована, а тому, що не здатна. В общем-то, привыкла уже ко всему, и даже если кто-то там смотрит удивленно, мне это нормально. Вполне. Це кримчанка Марина Ходій. Дівчина позбавлена рук від народження. Інвалід? Ні. Однією лівою, хоч і ногою, Марина запросто робить те, до чого у інших просто не ростуть руки. Її картини часто бували на виставках, і вона жодним чином не соромиться підписувати їх намальовано ногою. Марина завжди робила все на рівні з усіма іншими. Те, що нам здається акробатичним трюком, для неї буденна справа. Да я, в принципі, все вмію робити. И картошку чистить, и резать салаты, и в принципе могу сделать все, если надо. Губы я начала красить еще с 2 лет. У мамы помаду постоянно брала из сумочки. Интересно ведь все-таки. С тушью было тяжелее. В принципе, у меня и в школе не верили, что я сама крашусь, пока уже там не начала, а так... Все думали, что мама помогает. Красится. Даже мама так не красится, как она красится. А вот все он как положено. Вот. В общем-то, ну, наверное, нету такого, чтобы что она не могла. Ручка, мобільний телефон та мишка – все це при використанні вимагає руки. Впевнені? Шокує. Але ця дівчина приборкала навіть техніку. В її ногах комп'ютер та мобілка виглядають цілком природно. І це не на рівні якогось там чайника. Дівчина ще той інтернет-юзер. Комп'ютер працює цілими днями. І як і страничка там уже печатати научишся благодаря контакту. І остальним аськам швидко. Марина не пам'ятає, як навчилась писати. Пригадує лише, що в школу прийшла підготовленою. Вчителі не могли повірити, що ногою можна настільки красиво писати. Я пам'ятаю тільки, що в школу я вже йшла і писала предложення письменними буквами. І от ці палочки в школі в першому класі я сиділа, спала на уроках. Мне очень удивило, когда соседка, с которой я просидела 4 года, моя подруга, вдруг... Ой, сейчас. Меня спросила, а ты что, левша? Марини в житті все як у людей. Спочатку дитсадок, а минулого літа успішно закінчила гімназію. Сьогодні вона студентка. Мріяла бути дизайнером, познайомитись з Андреатаном. Та мама спустила дівчинку на землю. Освіту ніби треба мати серйозно. Тепер планує відкрити нотаріальну контору. Вчиться на юридичному факультеті Харківського університету внутрішніх справ. Вона пише ногою. Їй потрібен був стул. Все це є у неї. Якщо буде наступна пара в іншій аудиторії, завжди візьмуть ребята стул, перенесуть, який би не було етаж. Всегда так относятся очень хорошо и очень доброжелательно. Никаких таких вот антипатий нет. Так, вона від народження позбавлена рук. Утім, це не привід розслаблятись. І з першого божого дня батьки виховували Марину як абсолютно повноцінну дитину. Жодних тепличних умов. Імунітет на косі погляди. У дівчини виробився із дитинства. Вона ніколи не соромилася своєї зовнішності. І сприймала себе, якою є. Комплексу? Да я б не сказала, що в неї є комплексу. Нету. Нету. Вона може в город одіться, пройтись, вона, в общем-то, не реагирует на то, что там кто-то обернется, там посмотрим что-то интересное. Она это воспринимает, ну, я симпатичная девушка там, кто-то так это. Я к протезам отношусь негативно просто. Я как бы не хочу то, чего у меня нет. Все. Поки мама на роботі, Марина вдома за старшу. Окрім неї в сім'ї ще є молодші братик та сестричка. Марина встигає все. І прослідкувати за малечею, і поприбирати, і залишити трохи часу для себе. Моя старша дочь тяжела для мами время. Вона, звісно, маму підтримує. Да і ми з нею як подружки, в общем-то. Вона дуже мало плачет. Навіть були такі ситуації, що я дуже
последнее время вот у нас семейные такие неурядицы были, и она маму поддерживала очень. Иногда даже жестко так ставила: мама, не плачь, мама, не это. Сьогодні Марині 17. Як манни небесної чекає на майбутнє літо. Тоді вона стане повнолітньою і у свої 18 зможе робити все, чого тільки душа бажає. Відсутність рук – не перепона. Частіше на заваді стають суспільні стереотипи. Хочу навчитися водити машину. Очень хочу. Моя мечта, можна так сказати. Сесть за руль машини. Самой ездить куда-то, чтобы никого не просить, уже как бы добираться самостоятельно на машине. Главное, чтобы мне разрешили водить вообще, потому что, насколько я знаю, вроде как с такими дефектами не выдают паспорт, права на машину. У меня и брат, и папа водит, и вроде смотрела. Разбираться разбираюсь, но за руль никто не даст сесть. Пока.